А Ніганна овочами запасається з осені. Каже, картоплю та моркву взимку зберігає у підвалі. Інші ж подібні продукти заморожує. Я і лук заморожую зелений, і кабачки, і синенькі, ну всі овочі, які є у нас, і світна капуста, ну що є, все заморожуємо, якщо є місце, в чому заморожувати. У нас камера велика, так що в кулючки салофанові, лежить в контейнерчики якісь, і все. У морозилці не рекомендують зберігати помідори, редис та огірки, адже вони містять багато води. Найкраще заморожувати моркву, солодкий болгарський перець, зелений горошок, баклажани, гриби, щавель, спаржеву квасолю, кольорову капусту та зелень. Зелень можна зберігати як цілими гілочками, так і нарізану. Для цього її треба промити та висушити, після чого покласти у спеціальні пакети. І заморозити. Картоплю, моркву, буряк та цибулю можна зберігати не тільки в підвалі, але й у квартирі на балконі. Головне – овочі не мити, розповідають продавці. В балконі треба ящик такий зробити пенопластом, щоб як холодильник. Или есть старый холодильник, вытащите, снимите там всю, засуньте, заховать, ничего не будет. Морку то же самое, только надо одеть целлофановый мешок, дырки сделать, она будет храниться в балконе. За словами продавця, так овочі зберігатимуться до середини весни. Проте картоплю краще купляти зимових сортів. Є сорта зимні, є літні. Звісно, зимні сорта краще храняться. Треба чекати, коли вже це все созріє. Октябрь, кінець, початок ноября. Вот сейчас выкапывается, все это хранится хорошо. Это белороса картошечка, вот. Потом и цыганочка. Да все сорта можно сохранить, если нормальные условия. А ще на зиму можна запастися гарбузами. Їх також треба зберігати у прохолодному сухому місці. Головне, аби температура приміщення не коливалася, додають продавці. Анна Слюсарева, Артем Карабицький. Інформаційна програма «Дзеркало».